До яких наслідків призвели найпотужні зливи в Індії? Яка вона, нова космічна ракета Ілона Маска? Та чому серед місця Лондона заполонили вівці? Про це та не тільки у нашому огляді. Щонайменше 130 людей загинули внаслідок масштабних повеней та сувів ґрунту на північному сході Індії. Мусонні зливи не вщухають у регіоні вже кілька днів. У штаті Біхар, окрім навчальних закладів, не працюють установи та крамниці. Призупинено роботу залізниці. У сусідньому штаті Утар-Прадеш з відпусток викликали усіх державних службовців. До рятувально-пошукових операцій залучили військових. Вони доправляють у райони лиха харчі та медикаменти для постраждалих. Синоптики попередили, що дощитиме в регіоні ще кілька днів. Режим надзвичайної ситуації запровадила влада американського штату Монтана. Регіон накрила найпотужніша за останні 85 років снігова буря. В деяких районах товща снігу сягнула метра. Опади пошкодили лінії електропередач, заблокували дороги. Школи та дитячі садки тимчасово припинили роботу. Чи постраждав хтось від стихії – невідомо. За прогнозами синоптиків, буря триватиме до кінця тижня, після чого температура має підвищитися. Відтак місцева влада очікує, що сніг, який почне танути, може спричинити чималі повені. Щонайменше одна людина загинула унаслідок пожежі в таборі мігрантів на острові Лесбос. Спалахнули контейнери, що слугують житлом для шукачів притулку. Нині рятувальники розбирають руїни на згарищі, щоби з'ясувати, чи є ще жертви та чому спалахнуло. У переповненому таборі нині зібралося понад 12 тисяч нелегалів, які прагнуть отримати статус біженця у Європі. Тільки у серпні сюди прибуло 9 тисяч людей. Це найбільша кількість, відколи 3 роки тому ЄС та Туреччина домовилися перекрити нелегальний маршрут, який пролягав через Егейське море. Ілон Маск представив новий варіант своєї надважкої ракети Starship. Її перший випробувальний політ планують здійснити в найближчі 2 місяці. Starship – це проект SpaceX з освоєння глибокого космосу. Корабель зможе перевозити до сотні людей і 100 тонн вантажу. Водночас його планують використовувати не лише в місячних і марсіанських місіях, але також для доправляння вантажів на орбіту і людей у будь-яку точку Землі. Перший орбітальний політ Starship може відбутися через півроку, а вже 2020-го ним вирушать у космос люди. НАСА відправить на Марс ім'я кожного охочого. Єдине, що потрібно – зареєструватися на сайті організації. Акція завершується сьогодні. Імена усіх зареєстрованих зафіксують на спеціальному мікрочіпі. Його разом з космічним апаратом відправлять на Червону планету в липні наступного року. Наразі найбільше зареєстрованих із Туреччини – 2,5 мільйони. На другому місці Індія – понад 1,5 мільйона. У США цю ідею підтримали 1 300 000. В Україні бажаючих відправити на Марс своє ім'я 56 тисяч. Серед місця Лондона заполонили вівці. За давньою традицією пастухи перегнали отару через лондонський міст. Колись єдину переправу, що з'єднувала правий і лівий боки Темзи. Якщо колись цим шляхом вівчарі повертали свою худобу з літніх пасовищ, то нині це данина звичаю. І добра нагода показати мешканцям кам'яних джунглів, звідкіля на полицях крамниць беруться молоко, м'ясо та вовняні речі. Попри не надто сприятливу для прогулянок погоду, подивитися на рухання овець зібралися сотні лондонців.